Аз съм до Лусифир и захожу. Но я сам мой братума и я ме найдете в далекому краю. Пренесеме се до вертеп Вифлеемски, который пролежал пустыни тысячу лиц, и Бог прославен Господом Богом, Спасителем мира. Славу Спасителю хочемо ви дати и пресвятение Його величати. Зато ли ви газдове на місто дайте, нашого добре послухайте. Гей, братя, отступайте! Любі мої братя, вокруг поставайте, і мою дому казку файно послухайте. За царю церкви ангел появився, протоплого вістила йому стара жена, що незадовгий час породить йому дома. Він то не вірував, ні розстався, як люди кажуть, їх буде спати. Але сія, що він принесе душу народу велику, я спасаю. А про це ти лише діло знати, та його там позвати. Діло старий петик порошний, ходить там не мити, не брати, і таке йому забити. Доста ми три рази послухати, той має бути. Шалом, гутен морген, я до вас. Найкраще для ваш час. Можна чую, я торгую, все міняється, купую. А ще хочу, я продам, бо маю дуже добрий план. Я є мошка, брешу трошки, хитру і дуру, кридаві грошенята завжди маю. Рівні євро на вісянки вам позичу під проценти. Мене не міняє, не купує, тебе тут жити нікому не треба. Мене не вітає місію, що народився з неба. Райвай, жидав і ганяти з теплісінької хати. Ну гаразд, я прийду, та не забувайте, я ще прийду. Жиди, ти ніде не йди, що діда запросив. Я їду, ступайте. Ви мене кличете, може пиво не вам гостити хочете, не походило в моєму городу краса піння, вже добре вас. Не про те, як є послава. Хочемо так, що в широкому світі слухати. Діда, чи правда ти весела новина, що із Витасина породила? Правда, сина, правда, то істина, правда. Хочеш, щоб ми майбутнє знати? Не дуже пізно. Роженство твоє, Христе Боже наш, Спасія в мирові світ разума, небо звідна служачі звіздою чахуйся. Тебі кланятися сонцю правда, і тебе видіти з висоти востока, Господи, слава тебе. Ей, братья, вставайте, радость пробуждайте, новорождену, пінієм прославляйте. Хіба ти не слышиш веселоє пініє? А я з великою радостю вже ледве дишу. Христос родився, Бог поплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастири грають, чудо-чудо повідають. Що надзвичайне на землі сталося, що вночі так страшно пекло потряслося. Туй сюди не вер царства небесного миру служителі. Де той спаситель, я хочу знати, не дозволю я вночі спокій пекла нарушати. Супрощенна твоя чорта сила, Бог нісь народився, всім спаситель мир. А що ти правда я казав? А все, що це означає, для всіх сторони на вислуги, це так раз розпіваю. Ей, діду, вставайте! Тоді тобі самі покой дайте. Вставайте, вставайте, всім на раду чудо возвіщайте. Що кажете, ти ще не ковбаси дати хочеш, ну давай полягаю. Чудо возвіщайте. Хто такі? Не знаю. Розуму немає, що не лось старство небесно. Десятка мандрувати і напити мені гуляти, та ось їм гадати. Треба їсти, треба прийти чорта веселити. Ходи, ходи, буди там колядувати, бо ти колядки получиш ковбаску як ряд. Я не колядую, я лише голові дурю. Дайте вуйко п'ятака, зроблю газду з бідняка. Та й два рублі на пилинка малюй дитині, вас много мусить до нічого. Ай, вибач, що я бачу, що я чую, що ви річ таку страшну, як таку скоржі мандрувати, напасти собі шукати, чи не краще в хаті сісти, трохи випити і з'їсти. Та ще мошку нам приніс і поставимо перед ній. Я старий Бенчик, кулько рік прожили, що ми тебе за то, що ніде не віде. Милий Ісусе, ми тебе довождали, ми тебе на цьому світі відійти жирали. Дай мені у Богу щасливо прожити вірим, щирим, серцем і душею все тобі бути. Милий Ісусе, дивіться, поняйся все на діло, що було. Прийми спасителю моє милине, дай дуже спасенне світу мирі жити, що ми тебе величати, різоту вік прославляти. О Боже, дитино, слушайте, діда, не допусти, щоб нас замучила біда. А тепер, браття, низький уклін даймо і цю колядку жиром заспіваймо. Віклієміно вина, сіла сина породила, породила благодати непорочна діва. Мати Марія положила на сіні, вітаємські ясені, що сидів упочищає, поривати помагає. Я за зоря засвітила, де дитятко породила Марія.
Христос родився, Бог поплатився. Ми прийшли з віддіх Христа возвістити йому радосну пісню Господні. І ви, чесний господарю, що сте нас прийняли в свій дом, а не з неба гласять, що Ісус Христос родився, помер з двоєнят. І ми вам дня желаємо прожити між своїми дітьми на довгі-довгі літа. Посмотрите на нашого діда, а нашого діда борода сіда. Дайте йому мало на чорнила, бо краса дівка полюбила, а інший пат не заявляє, що для всіх, хто ще жертву забирає. А мені що робити? Треба гроші заробити, та ж ви люди не скупить. Християни добрі в Україні чесні, котрі нас прийняли во свій дом ласкавий желаний. Бажаємо вам того, що вам треба. Най Господь Бог дасть вам з високого неба. Бажаємо вам, вашим діточкам, ще й вашим внукам, славити в цей день новорожденого Ісуса Христа. На многоє благо і літа. Многоє літа, літа, многоє літа, літа, на многоє і благоє, на многоє літа, літа, бо здравіє, спасеніє, на многоє літа, літа. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, земле, Син Божий народився. Пока.